Усі дільничні виборчі комісії Тернополя вчасно відкрились і злагоджено розпочали роботу. Території деяких дільниць були великими і вміщали усіх членів виборчої комісії, спостерігачів та виборців. Проте на деяких дільницях спостерігачі реєстрували черги виборців. Приміщення автошколи на масиві Новий світ у Тернополі не вміщало усю кількість охочих проголосувати. Суттєвих проблем на 124-й виборчій дільниці немає. Єдина незручність – маленьке приміщення, через що виборцям доводилось чекати до 10 хвилин у черзі. В даному районі тільки в приміщенні Товариства сприяння оборони України є належне приміщення, в якому можуть проводитись вибори. В даному приміщенні проводилися місцеві вибори, також президентські, а також ще попередні вибори. Іншого немає, так? Так, на жаль, поблизу іншого приміщення, яке відповідало б нормам, містило необхідні всі аспекти, немає. Станом на 12-ту годину явка виборців на цій дільниці становила 20%. Я, в принципі, заздалегідь вже знала, за кого я буду голосувати, і прийшла вже з вибором своїм готовим. Звичайне приміщення, я рахую, що це не має значення для людей, які прийшли голосувати. Якщо він прийшов голосувати, значить він повинен почекати, проголосувати по своїй волі, як воно повинно бути. На 145-й виборчій дільниці, що у 21-й школі Тернополя, у список виборців потрапила півторарічна дитина. На ім'я дівчинки надійшло запрошення, і мама прийшла проголосувати за доньку із свідоцтвом про народження. Приходить людина з запрошенням, дійсно, Семенюк Юлія Володимирівна, народжена 1960 року, і вона виявляється двохрічною дитиною і хоче проголосувати мама разом з дитиною, так, не згідно паспорта, як каже закон, а згідно свідоцтва про народження. Це вже є порушення. Члени 145-ї виборчої дільниці по цьому випадку склали відповідний акт про порушення. Члени комісії підозрюють, що це помилка державного реєстру або, можливо, у список виборців потрапила однофамілиця дівчинки. Ми зараз це виясняємо з реєстром. В чому проблема? Зараз ми надали ці дані і це до вияснення. Одне з порушень про недостачу 26 бюлетенів, по якому члени виборчої комісії також склали акт, відбулось на спеціальній дільниці номер 956, що на території обласного тубдиспансера. Як розповів голова цієї комісії, бюлетені мала додати окружна виборча комісія 165-го виборчого округу ще в суботу 27 жовтня. Проте і сьогодні 26 виборців із 78 не зможуть проголосувати, бо необхідної кількості бюлетенів не доставили. На список виборців 78 чоловік. На даний момент проголосувало 47. Нам видали всього 52 бюлетні. У нас недостача бюлетнів, 26 бюлетнів нам не додали. Це ОВК не додали? Це нам, ми їх отримали в ОВК, і нам в ОВК їх мали, ми отримали в четвер 25 числа. Нам обіцяли 26, ну 27 до обіду довести, їх ніхто не довіз. Голосували у спеціальній дільниці тільки ті хворі, які мають відкриту форму туберкульозу. Решту хворих відпустили голосувати за місцем реєстрації. Загалом у тернополян, з якими спілкувалась наша знімальна група у день виборів, настрій піднесений та оптимістичні сподівання на майбутнє. Настрій нормальний. Незручності це були перші, що не було запрошення. І наша виборча дільниця раніше була в спортивній школі. Запрошення не було, ми спортивної школи і мусили вертатися сюди. Оце все, яке було. Незручність. А настрій нормальний. Очікуємо, що буде краще. Настрій добрий. Надіємося, що все зміниться на краще в нашій країні. Надіємося на те, що переможе демократія, правда переможе.